Слава Україні, слава силам оборони. Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Півоні ще квітнуть, ну вже вони, скажімо так, в другій половині свого квітування, тобто йде до спаду їхня краса. Тому я вирішила пробігтися ще і показати, що ж ще квітне з півоній, познімкувати і познімати їхню красу. Тим більше погода сприяє. Дуже от захмарюється, виходить сонце. От коли захмарено, видно гарніше барву деяких сортів. І почнемо зі скарбу, мого особистого скарбу, півоня Кобзар. Перше квітування її в мене, другий рік вона в мене росте. І зразу скажу, що так, квітка дещо здеформована, ну, тобто вона не до кінця показує свою флористичність. Все-таки кущик дещо слабкий. І оці перипетії з зворотніми заморозками, і досить тепла зима, а потім досить така холодна заморозками весна. Вони теж зробили своє, найімовірніше, і то підпсули квіти. Або ж деякі квіти на кущах півоні. Оскільки тут вона одна єдина, то так, вона одна єдина і потрапила під ці перипетії. Барва дуже гарна, барва насичено рожева, квітка велика. І якщо ще врахувати, що це не найкращий вигляд квітки, що це перше квітування, то вона, я впевнена, буде гарніша, гарніша і прекрасніша. І, можливо, заодно, поки в кадрі ця краса, Кобзар, в кадрі вона має бути багато, довго на наших, особливо українських теренах. Ось я скажу, де я купляю сорти української селекції півоній. Так? Взагалі є кілька місць, і де я купляла точно перевірених продавців, точно без пересорту. Це пані Таня Бубнова, Тетяна Бубнова на Фейсбуці. Я в неї і насіння купляла, насіння Айстр моїх тих розкішних, що я теж показував попереднього сезону. Дам це все, до речі, в описі під відео. Всі посилання на їхні Фейсбук-сторінки. Далі пані Ольга Писаренко, або ж вона має сторінку «Ти квітка» у Фейсбуці. Там неймовірно багато краси, дуже гарні світлини. Пані Оля, наскільки естет, вона дуже гарно вміє зазнимкувати і передати красу. Ось теж якраз Кобзар це від неї. Далі є два сайти. Квітана, Валя Квітана, Валентина Квітана, теж там я купляла в неї сорти української селекції. І Iris Dream, це теж сайт, веб-сайт, веб-інтернет-магазин. Там теж є українська селекція. І от вітер почався, тому так. І точно, хто місцевий, хто має можливість приїхати в Київ Ботсад, точно в Київському Ботсаду імені Гришка, там гарантія є півоні, і там їх, мені так виглядає, ну, мені так пригадується, що їх там досить-досить багато. По відгуках інших пані та панів наших українських квітколюбів. Ось так. Тому півоня Кобзар починає оцю красу. Ще буде квітнути, найімовірніше, тут замульчована, я поливаю, вона в мене близько до води, я якби встигаю до неї дійти і підлити, бо тим більше ж вона квітне. Ще одна краса української селекції – чорноморська чайка. Ця ж краса, вона мало того, що краса, так вона ж запашна. Вона неймовірно запашна і вона неймовірно цікава. Чим? Тим, що цьогоріч вона мені показала оцю зеленкуватість. Бачите, отут є такі цяточки. Я не знаю, як можна селекціонувати отак, отаке от чудо дивне. От основна барва пелюсток біла. Ну, не сніжно-біла, біло-легко-кремова. З центру пелюсток підсвічується жовтуватим, і так воно і є, маслянисто-жовтуватим кольором, барвою. І ось, де-не-де, тут мазочок, тут мазочок, тут мазочок зеленкуватий. Не знаю, як це твориться, такі шедеври, але твориться. Чорноморська чайка, прекрасний сорт. Другий рік видала мені 4 квітки, одна вже відквітла, більше навіть. Дві квітки квітне, два пуп'янки, не знаю, чи четвертий розкриється. Третій найімовірніше розкриється. Гарно тримається, до речі, десь тиждень часу сміливо тримається. Ось така прекрасність. Оця, мабуть, пізніше відкрилася. Ось такі вони дві гарні, пригарні красуні. Та оця раніше все ж таки я бачу по тому, що в неї вже зеленкуватість. Ні, є ще зеленкуватість. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Варто садити, варто висаджувати, тим більше, що запашно. Якщо ви любите запашні півоні і білі півоні, то чому би не посадити чорноморську чайку? Ну, якщо вибирати між там, не знаю, сортами Датчес, Денемур і так далі, там дуже їх багато є схожих сортів, плюс-мінус, але ось цей, мало того, що український, так ще й от загадковий, тою зеленкуватістю. Надіюсь, показала вам її красу. Поруч Леді Анна.
Другий рік і одна квітка. Минулий рік була одна квітка, і цьогоріч одна квітка. Кущ досить слабенько наростає. Як я її вже десь згадувала, я придбала її саме за серединку. От уже не видно того, але в мене є кадри, де вона як лише починає відкриватися. Оця центральна та шапочка, так, чи то кулька морозива, вона така має оці тонесенькі довгі пелюстки, і вони так гофровано складені, викладені, дуже-дуже цікаві. Звісно, зараз вони теж цікаві. Зовнішній обідочок, така тарілочка пелюсточок відгорнута, і ось оцей кулька мороза, вона все більше розкривається і розтікається по периметру всієї квітки. Дуже цікава і дуже гарна. І я думаю, що це її не фінальна форма, вона ще буде мінятися, змінюватися. Також дуже гарна барва, ніжно-рожева, та швидше за все покажу серединку, тугенька. Досить довгенько вона, бо в неї досить такий період розкриття, повільний, поступовий, і тому є час нею насолодитись. Цією півонією, зараз ще може покручуся, оцей ракурс покажу вам. Гарна, гарна барва, ніжно-рожева. Ось така цікавинка. Ще покажу дві краси і підемо далі. Etched Salmon, так, теж я вже показувала, розказувала. Перші квіти вже облітають, відцвітають. Я їх зріжу, бо воно вже почало сипатись, треба вже зрізати. Декоративні стратили. Третя квітка ще є досить декоративна. Звісно, якщо подивитись барву, ось початкова барва. Це по центру, насичена, така лососина. Лососино-коралова, а ось вже дещо світліша, бо вона вже тримається на кущі до тижня часу. Добре вона тримається, днів 5 точно. Ось, і вона висвітлюється. Гарний, один з прекрасних сортів, і я дуже щаслива, що я його все ж таки посадила. Всі розквітли, всі доцвітають. Лорелей, або ж лореляй, мені так більше подобається. Теж вона ось уже в своєму такому якби піку квітування, максимум свого квітування показує, свої краси, свої барви. Але, як я згадувала, в неї дещо і так є цікава форма квітки, така незвична для півоні. Якось так досить хаотично розміщені пелюстки, не є так чітко по колу, от так, як ніби хтось раз-раз-раз-раз і поскладав, повтикав. Цікава вона цим своїм, своєю властивістю. І, звісно, цікава своєю барвою, яка теж от з темнішою, помітно темнішої, стає помітно світліша. І причому на одній тій самій квітці можна помітити ці всі відтінки. Ось, прошу, нижня частина обідочок є темною, така як починала. Потім ось тут присутні такі висвітлені барви, відтінки тої барви. І ось тут по центру так ще висвітленіше. Чудо, чудо, пахуча, запашна, прекрасна, чудесна красуня. І думаю, як то мені переміститися біля цикламена. Тут ще в мене в процесі мульчування. Показати ще кілька сортів краси. Квітне-квітне, тут все невідоме мені. Білі невідомі. У мене є, як казала, записані сорти, але що з них, що? Ага, Сара Бернар відома. Чи це не Сара? Ні, це Сара Бернар. Та Сара Бернар. Ось одну квіточку видала, на жаль. Квітне вона так, якось один рік квітне, другий рік ні. Цей раз знов квітне. Є пуп'янки позасушувані, не знаю. Не знаю, що їй не так, але теж дуже її люблю. Дуже має гарну велику квітку і дуже запашна. Та взагалі це є зрізочний флористичний сорт, теж один з таких їхніх. Його, мабуть, призначень селекції було, я припускаю, тому дуже вона так себе гарно показує. Ніжна, красуня, рожева, чудесна. Ходімо до Міс Америка. Міс Америка. Теж дуже гарна, до речі. Так, я її для себе відкрила. Дуже гарна. Дуже гарна, цікава. Ось, прошу. Яке воно теж цікавство. Відгортається. Показує пеляки. Такі золотаво-жовті, чудесні. І ще серединка якось цікаво показує. Потім, коли вона вже більше проквітне, відцвітатиме, то вона ось буде повністю розкрита. Жуки її теж вон люблять, гризе. Але ось зараз, неймовірно, дуже гарна, дуже цікава і дуже декоративна. Прекрасна, прекрасна Міс Америка. Ось оця краса мені вже підказала, що це є Princess Margaret. І я її теж точно висаджу, що це не Канзас, як я собі думала, чи не Авіатор Блеріо, ні. Що це найімовірніше Princess Margaret. Я подивилася, що так, найімовірніше це вона по формі квітів, які вони величезні. І як довго вони тримаються, я просто шокована, як довго вони тримаються. Це таки вже другий тиждень пішов. Це щось неймовірне. Ось дуже прекрасна, величезна, помітна, прекрасна красуня.
Тут ще щось відкривається. Оце теж невідоме, хто його знав. Щось відкривається. Не знаю, чи це повністю її форма квітки. Хто зна, бо так, волога дає знати, чи то дає своє, і ось може псуватися. Он там та красуня, що казала, не знаю, я такої не висаджувала, згідно моїх записів. Уявіть собі, от майже тиждень вона тримається відкрита. Це проста квітка, я здивована, направду, я здивована. І ходімте, ще покажу один сорт. Тут в мене гортензія прикрита від сонця. І покажу сорт. Я його купляю як Президент Лінкольн, але мені відразу висловили таке припущення, що це не воно, що це пересорт. І найімовірніше, це пересорт, бо я дивлюсь по світлинах, все-таки Президент Лінкольн. Оці пиляки, вони є однокулірні, жовті, а не отака мікс барви. Що це найімовірніше, мені написали Nippon Beauty, можливо, щось з японської селекції, чи з японського типу півоній. Тому я не знаю, як її називати. Мабуть, не Президент Лінкольн і, можливо, Nippon Beauty, не знаю, але дуже гарна. Це є пізній термін квітування або середньопізній. Мабуть, середньопізній, ну, тобто, точно не ранній, точно не середній, все-таки більш до пізнього. Судячи з моїх півоні і з півоні, які я от бачу, виставляють інші пані та пани в наших півонієвих групах і взагалі квіткових групах на Фейсбуці. Ось, бо все-таки ця тільки починає. Вчора вона, до речі, перший день її відкриття було. Був. Вона відкривається дуже швидко. От вона пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Потім, я вже не застану, не покажу вам камерою. Вона отака спочатку, так? І в той же день вона вже повністю відкрита. І ось на наступний день вже повністю відкрита. І, якщо я добре пригадую, я ще поспостерігаю, вона не так довго тримається, як ота безіменна неоново-рожева, яка, ну, мене здивувала. Хоча форма квітки досить схожа, бо проста, так, однакова найменша кількість пелюсток, повністю розкрита серединка, і мали би вони плюс-мінус однаково триматися, але мені так виглядає, ну ще поспостерігаю, що ця краса швидше відквітне. Але кущик наростає гарно, проте й посаджений. Він у 19-му році, це вже досить багато часу для півонії, щоб наростити кущ повноцінно, щоб квітнути повноцінно. Ось так. Але... Звісно, що чи то такий тип квітки, чи то такий тип куща, чи то такий тип квітування, але якщо от порівняти, наприклад, цю красу і кущ, як виглядає, і порівняти оту, найімірше принцес Маргарет, рожева, ну, звісно, вона виграє, остання та принцес, вона виграє, рожева, то насичено, по-перше, так, кущ більш заквічений, бо квітне в суцвіттях, квіти величезні, квіти повністю набиті пелюстками, пелюсток дуже багато, і квіти тримаються наскільки довго, що вони встигають змінити свою барву від насиченої до світлішої, і до світлішої, так, благородно світлішої, а не негарно вигорівшої світлішої. Тому все дуже чудово. Тому я все ж таки бачу, що мені більше подобаються махрові сорти півоній, але є і отакі прості, теж дуже і дуже гарні. І я, звісно, собі ще посадила white cap, вона з такого плану, і я показувала, вона вже відквітла. Зараз Magdinac Grand, теж вона з такої, Paul Lafay, якщо не помиляюсь, вона теж, тобто, з такої простішої форми квітки. Вони теж мають свій шарм і свою чарівність. Тому так, дякую вам за увагу, дякую вам за активність під відео, за коментарі, що дивитесь, коментуєте, лишаєте свої враження, підказуєте мені щось, коли я запитую. Ось, дуже цінно, дуже вдячна вам за це. Всім до наступних відео і па-па!